Ось такі жіночі портмоне в різних кольорах. Вони усі шкіряні, і розміри я вкажу в описі. Показую, як виглядає портмоне. Ось так виглядає воно ззовні. Всередині. Всередині у нас два великих відділа на купюри. Тут може поміститися багато купюр. І купюри лежать дуже гарно, вони не мнуться. Також у нас передбачено 36 відділів на карти. Насправді можна покласти в два рази більше. Замочок ходить дуже плавно. Більше моделей у нас в магазині. Ось так виглядає портмоне.